Отже, фінальний український день саміту НАТО. Чого нам чекати? Яких формулювань, комюніке про це і загалом про співпрацю з Заходом? Поговоримо з Єгором Чернєвим, заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, головою постійної делегації України в НАТО. Пане Єгоре, вітаю вас. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Отже, текст підсумкової декларації саміту НАТО в Вашингтоні вже оприлюднено, і процитую одну з тез. Ми підтверджуємо, що зможемо направити запрошення України приєднатися до Альянсу, коли союзники погодяться та будуть виконані умови. Рішення саміту НАТО та Ради НАТО України у поєднанні з поточною роботою союзників є мостом до членства України в НАТО. Кінець цитати. Що означають ці слова? Більшою мірою це означає, що ми маємо закінчити війну. Ось це ті умови, які є базовими для того, щоб стати членами НАТО. Але разом з тим, ось ці слова про міст, це говорить про те, що нас готові інтегрувати де-факто до НАТО, не дочікуючи закінчення війни, щоб після цього досить швидко вже політично прийняти Україну до НАТО, маючи 32 так. Ось цей міст – це, перш за все, стале фінансування нашої допомоги про ті самі 40 мільярдів, про які домовилися союзники. Це створення місії в Німеччині, яка буде координувати всю допомогу Україні. І таким чином це трансформується з добровільного формату «Рамштайн» в вже обов'язкову допомогу Україні у озброєнні, у тренуванні наших військовослужбовців. Ну і плюс більша інтеграція, тобто така сумісність України з НАТО. Ось це ті кроки практичні, які зараз робить Альянс до України, Україна до Альянсу. Ще хочу вас запитати, от має з'явитися нова структура з безпекової допомоги для навчання. Що це за структура? Це аналог «Рамштайну», це наступна його ітерація, наступна версія чи заміна? Це фактично заміна «Рамштайну», як я вже сказав, з добровільної допомоги ми переходимо до формату взятих на себе зобов'язань нашими партнерами. І це буде означати, що тепер ось в рамках тих 40 мільярдів, про які вже було сказано і вже погоджено було всіми членами НАТО, будуть надаватися допомога у вигляді і тренувань, і військової техніки, і озброєння, і іншого. Тобто зараз, маючи «Рамштайн», ми дуже вдячні нашим партнерам, але це відбувається на добровільній основі, хто що знайшов, скільки знайшов, те і надали. Надалі це буде все ж таки більш структуровано, це буде відбуватися на базі Wiesbaden в Німеччині, і до всього цього ще й буде підвищено статус представництва НАТО в Україні, знову ж таки для більшої інтеграції, для більшої координації. Тобто у нас буде призначено посла вже НАТО, до цього були представники, посла НАТО в Україні. А, до речі, таке призначення що нам дає? Просто піднімає статус представництва? Таке призначення дає нам взаємодію більш поглиблену з Альянсом, тому що фактично ми стаємо на рівні, на той самий щабель, як і інші країни-партнери, які мають своїх послів у штаб-квартирі НАТО, і в яких, у столицях яких своє представництво на рівні, знову ж таки, послів має Альянс НАТО. Країни НАТО домовилися надати Україні 40 мільярдів євро військової допомоги на наступний рік, 25-й. Наскільки це важливе рішення з огляду на те, що НАТО досі напряму не надавало Україні летальної допомоги? А чи не вставлятиме, скажімо, палки в колесо Угорщина? Ну, попри, звісно, офіційні заяви цього не робити. Я маю на увазі Угорщина Орбана, тому що Петер Мадяр сьогодні був у Києві, і це зовсім інша Угорщина. Це якраз таки робиться для того, щоб систематизувати, зафіксувати і убезпечити на наступний рік, а може і на більший час, допомогу Україні. Тому що наші партнери говорять про те, що нам будуть допомагати не тільки під час війни,
а й реформуватися нашим збройним силам, щоб бути взаємосумісними з альянсом. Тут потрібно також розуміти, що ось ці 40 мільярдів, про які ми говоримо, вони будуть направлені перш за все на допомогу Україні у війні. Я знову ж таки, тут питання в тому, щоб убезпечити від наступних політичних потрясінь, давайте так це назовемо, тому що наступний рік і, в принципі, цей рік виборів в багатьох країнах Альянсу. І щоб при зміні влади не сталося так, що відмовляється від допомоги та чи інша країна, ось для цього якраз таки робиться це на базі НАТО в Брюсселі. Ну так, звісно, пане Горе, і ми всі розуміємо, що насамперед прізвище, яке у всіх на устах, що називається, це Трамп. Тому що ми чули його заяви про те, що двошарове НАТО для тих, хто платить 2%, для тих, хто не платить і так далі. Але тим не менше. На самому саміті пролунало багато заяв щодо допомоги безпосередньо України вже зараз. І спочатку про ППО. 5 патріотів – це з урахуванням раніше обіцяних іншими країнами? І щодо термінів, коли самі їх мають передати Україні? У нас буквально хвилина, але якщо можна. Це з урахуванням раніше анонсованих, але ще додається від Сполучених Штатів. Я сподіваюся, що розуміючи нагальність цієї проблеми, наші партнери якомога найшвидше передадуть нам системи, які ще не надані. Це і від Румунії сьогодні анонсований був нова система, і від Сполучених Штатів, і від інших країн. І ми отримаємо, і до речі, зараз говориться. Зараз також анонсовано і інші системи, окрім Patriot, та інші системи ППО для України, які будуть надані до кінця цього року. Пане Ігоре, я вам дуже дякую за той час, який ви нам приділили, за цю коротку, але важливу розмову. Це Ігор Чернєв, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голова постійної делегації України в НАТО. Я нагадаю, що тримаємо руку на пульсі. Дякую вам дуже. Ми тримаємо руку на пульсі новин з Вашингтона. Там працює наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. І всі подробиці саміту будуть далі в ефірі. Стежте, будь ласка. Пане Ігоре, ще раз вам дякую і успіхів вам.